Повертаємося до студії, дорогі телеглядачі, і вже раді представити гостю, яка в нас в студії. До нас сьогодні завітала заслужений працівник культури України, автор конкурсу козацької пісні «Співочий герць» Галина Стрілецька. Вітаємо вас. Вітаємо вас, дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Як? Отож, про конкурс, який, як я розумію, проводиться вперше, хотілося б дізнатися більш детально, що, як, де, коли, уся інформація цікавить нас. Цей конкурс, дійсно, як ви сказали, проводиться вперше у нас на Миколаївщині, у нашій Миколаївській області. І мета його, щоб показати нашу звитягу наших козаків, побудували в нас на південному нашому краї. І висловити такими засобами мистецтва, як через пісню, через танець, через поезію, показати, що у нас є в нашій Миколаївській області. І в цьому заході ми назвали його конкурс в такій формі, де проходить як битва хорів. Ну, тобто батли, як зараз ми кажемо. Битва хорів буде відбуватися між 12 кращих колективів Миколаївської області. Це ми взяли лише частину хорових колективів, які, у яких висока виконавська майстерність, професіональний рівень, я би сказала. А яким чином обиралися саме кращі? Самі кращі. Ви знаєте, цьому слугувало, мабуть, всі ті заходи, фестивалі, огляди, які були попередніми. Я хочу сказати, що у місті Южноукраїнську проводили ми традиційно фестиваль і свято козацької творчості, де були ці колективи. І, звичайно, постало питання, щоб провести такий конкурс. Ну, тобто був огляд, фестиваль, а тепер помірятися, конкурс. Хто краще. Помірятися, хто краще. І тому, щоб сказати, хто із них кращий, хто і як саме відбиралися, ми знаємо колективи і знаємо їх професійну майстерність, знаємо, на що вони, як кажуть, гідні. І тому ті місця, які були завойовані, виборені на тих фестивалях, звичайно, дало можливість запросити. Люфт проходу такий. Так, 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 дати. Як вони у такій формі себе покажуть? Як вони зможуть поборотися у поєдинку козацької пісні? Чому саме, можливо, ми назвали «Співочий герць»? Тому що це були пісні якраз козацького спрямування. Тобто не просто батли, батли можуть бути і українські народні пісні, то різні пісні, а це козацького спрямування, козацька творчість. Тому що, ну, ви знаєте, на сьогоднішній день, от, мабуть, потреба цієї патріотики, любов до рідного краю, і визвало саме це питання показати, яка в нас багата Миколаївщина і на талановитих людей, і на наше історичне минуле. І, як то кажуть, не буде майбутнього, якщо не буде знати минулого. Ну, так. Ось так, дорогі глядачі, ось так. Хотілося б дізнатися взагалі, в якому форматі буде проходити ось цей батл? В форматі буде проходити, як вже сказала, битва хорів між двома колективами відбуватися. Тобто, це буде проходити, вперше, на обласній сцені Палацу культури нашого в 10 годин ранку, завтра, тобто. Буде по два колектива на сцені. І форма така, колектив виконав один твір, передає естафету іншому колективу, виконали, і результат оцінки вже журі підводить і, як так, оголошує. Хто вийшов переможцем у цьому конкурсі, тобто набрав бали 40, допустимо, колектив Новодеського району будинку культури, а 38 набрав балів, допустимо, Афанасівський хоровий колектив, переможцем вийшов Новодеський. Тобто він покидає сцену і залишається на другий тур готуватися. Цей колектив, який, як то кажуть, не доборов до перемоги, виконує ще один твір. Тому що при підсумків цього конкурсу буде враховуватися оцінка їх і виступ. Тобто за два твори ми вже можемо оцінити колектив. Не то, що як він вибув. Тобто вони не вибувають відразу. Да, да, да. Ще є шанс вибувати. Ще є шанс отримати хороше місце. Тому що, ви знаєте, буде жеребкування і невідомо, який колектив, в якій групі буде боротися. Тобто може бути дуже сильні колективи і випадає з першого туру, а він виконав на 40 балів, допустимо, чи там виконавська майстерність вища, чи у того колективу, який буде у шостій двійці. Тому, звичайно, ми підійшли до цього питання трошки з іншої сторони, з іншого боку. А ось колектив, який набрав менше балів, він виконує знову пісню. З ким він змагається? Ні, він сам виконує для глядачів і для журі. Це для оцінювання. Це типу варіант «я хочу залишитися». Я хочу залишитися. Є надія на те, що, щоб ми бачимо оцінка. Фото на телеекранах. Це колективи, які будуть брати участь. Так, це хоровий колектив Баштанського району, а це Червоняночка з Матвіївки. Це вже наше журі якраз у обласному будинку художньої творчості підводило підсумки обласного конкурсу хорових колективів імені Миколи Аркаса. Це Новодеський хор у нас, це хор із Снігурівки.
з Юрійського району будинку культури, керівник заслужений працівник культури України Галина Грисаєнко. А це хоровий колектив «Зоряниця» із Палацу культури «Молодіжний» нашого Миколаєва. А це Веселинівський. От бачите, вони на фольк-музик були на цій передачі і дуже гарне враження справила. А це наш хор ветеранів із міста Очакова. Вони також будуть брати участь. Єдині, які із ветеранських колективів. Ну, це знову повторюється, якби на Одеський хор його у першому такому виданні, який він був, перші костюми. Я хочу сказати, що до цього заходу дуже готувалися наші колективи, нові костюми, дуже гарні твори козацького спрямування. Я думаю, що хто прийде на цей захід... Як глядачам потрапити? Просто вільний вхід чи як? Вільний вхід, посмішка, гарний настрій, ну а ми... Як конкурс буде проходити у три етапи. Всі ці три етапи будуть в один день чи в один день. І як то кажуть, швидко. 12 колективів спочатку заспівали, це по 6 двійок, потім залишається на другий тур 6 колективів, тобто 3 буде виступа. І фіналістів у нас залишається 3 колектива. І тоді між колективами трьома буде виборюватися місце, як то кажуть, на вищу нагороду на гран-прі. Хто виборить, ми це покажемо вже, як наше журі визначить. Буде важко журі. Люблю я такі конкурси, де не тягнуть кота за хвоста. Відразу все. Членами журі, ви знаєте, ми взяли дуже високопрофесійні фахівці вокально-хорового мистецтва. Ми вибрали із усіх закладів і учбових закладів культури. Це буде із училища, із Миколаївського коледжу культури і мистецтв Анатолій Лізаторян. Це буде з університету культури Шпачинського Мар'ян Артемович. Це буде начальник відділу управління культури, національності і релігій Дмитро Михайло Федорович. Він буде головою журі, тому що всі такі професіонали, знаєте, щоб треба комусь, як то кажуть, їх тримати. Це буде Ахманов Денис Олександрович, головний режисер, він вже заслужений працівник. Я говорю, що це всі заслужені працівники культури. Всі артисти заслужені. Наталія Анатоліївна Баштова, заслужена артистка України, Обревко Іван Іванович, заслужений артист України, Черепухін Юрій Миколаївич із Вищого музичного училища, Головащенко Людмила Олексіївна із Українського театру драми і комедії. Тобто, ви бачите, наскільки різнобарвне і... Найголовніше, що журі поважне. Дуже поважне. До і дуже важливо, знаєте, як... прислуховуватися. І дуже буде важко працювати, тому що... В основному всі керівники колективів – їх випускники. Розумієте? Як то кажуть, іспит на творчу зрілість. Звели до одної купи всіх. Ну, я хочу сказати, що ми пишаємося, наша Миколаївська область, що в нас, не дивлячись на таку велику форму і важку форму, як хорове мистецтво, у нас воно побутує і розвивається, набуває розвитку і якісному, і кількісному складі. А взагалі планується, зрозуміла річ, що завтра тільки буде старт проєкту, чи планується робити його щорічно, можливо, або ж розширювати географію? Будемо розширювати географію і, мабуть, може змінювати форму, в якому плані. Це було 12 колективів. Можливо, ми поглянемо, як будуть активно брати участь глядачі в першу чергу, тому що від їх активності залежить продовження конкурсу. Від самих учасників, тобто як вони сприймуть, можливо, буде по 4 колективи або по 2. І тоді вже програма, звичайно, буде розширюватися так, не по 3 твори, як вони готують на сьогоднішній, на завтрашній конкурс, а буде по півгоди. Не кожен, і тоді будуть визначати не тільки журі, а й глядачі. А там глядачі запаляться цим всім, що ще й свій хор зроблять. Це дуже... Будуть іще одні учасники. Масовий спів гуртовий, хочу сказати, що дуже важливий. І ось цього трошки в нас на Миколаївщині не вистачає, що багато не знають пісень. А тому ми плануємо, знаєте, такі заходи в нас різні, як фольк-толока, де будуть продавати українську пісню і вивчатися з усіма глядачами, хто буде, щоб знали українські такі пісні, як «Почуйте кінці», «Розправте хлопці поні». Тобто, де можна побувати в різних, як кажуть, компаніях, щоб заспівати наші пісні. Щоб не знати, що ми не знаємо ці пісні. Вони нас, ну, саме багата, мабуть, це Україна на українські пісні, на пісенну творчість. Хотілося б ще раз зазначити про те, хто може долучитися із глядачів, прийти подивитися і чи є керівним. Ну, я, користуючись нагодою, хочу запросити всіх миколаївців, всіх шанувальників української народної козацької пісні завтра, 16 квітня, обласний палац культури на 10 годину ранку вхід вільний на битву хорових колективів під хорошою назвою, такою звучною «Співочий герст». Будь ласка, ми вас чекаємо. Всі, хто хоче, заходьте, ми будемо вас зустрічати з посмішкою і ви отримаєте хороше задоволення. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали, також нас запалили цим духом співоцьким, козацьким.